Що стосується оцих основних вимог від МВФ для того, аби ми отримали транш, наскільки реально зараз їх виконати? Ну, деякі так звані вимоги, вони є не просто реальні, а вони не залежать від ніякого МВФ, наприклад, збалансований бюджет. Да? Ми і так повинні мати збалансований бюджет в межах максимум там 3% дефіциту для того, щоб жити згідно тих доходів, які заробляємо, і треба збільшувати ці доходи. Да? Чи, наприклад, реформа Державної фіскальної служби, це першочерговий інтерес самої України для того, щоб подолати контрабанду, для того, щоб перекрити дірявий економічний кордон, через який добробут українців їде за кордон, да, у вигляді заниження цін при експорті товарів, чи, наприклад, незаконному експорті лісу-кругляка, який заборонений мораторієм, який ми з Олегом Ляшком провели в парламенті. А що стосується підняття цін на газ? Це абсолютно неприйнятна і неправильна вимога, і вона економічно є необґрунтованою. Тому що що хочуть зробити? Підняти ціну на газ до так званого імпортного паритету. Да? Абсолютно хибний підхід, тому що сьогодні вже промисловість, згідно цієї ганебної формули, платить за газ майже $500 США. Та? Давайте подивимося, скільки платять за газ в Сполучених Штатах Америки. $130. Та? Скільки платять в Туреччині? Туреччина видобуває газу на порядок менше, ніж Україна. В Туреччині 200 з невеличким доларів. Тобто треба виходити з економічно обґрунтованого ціноутворення, а не вирівнювати його з якимось уявними закордонними цінами. Але ви можете зараз на даному етапі переконати уряд, тому що вони на низькому старті, як ми знаємо, вже є такі наміри, Гройсман про це говорив. Ну, безумовно. Думаю, безумовно. Лише ваша фракція, чи, можливо, об'єднаєтесь з кимось? Фракція Радикальної партії займає принципову позицію в цьому питанні. Ми показуємо альтернативу, тому що нема жодної логіки в піднятті цін на газ, тоді, коли доходи українців знаходяться на критично низькому рівні, найнижчому в Європі. Але ситуація така, що уряд вже замахнувся на це, так, ну, тобто, ну, і пояснили, чому ми запропонували президенту, прем'єру і парламенту антикризовий план розвитку економіки, який передбачає економічно обґрунтований підхід ціноутворення цін на газ, в тому числі, і не треба піднімати ціни на газ. Якщо і він дозволяє обійтися без транш МВФ? Він дозволяє не тільки обійтися, він дозволяє повернути борги Міжнародного валютного фонду, які були взяті, тому що, до речі, наступного року ми маємо повертати майже 7 мільярдів доларів боргів. Для того, щоб це зробити, треба робити реструктуризацію державного боргу, раз. Два, треба розвивати власну промисловість і наповнювати економіку здоровими грошима. Здорові гроші – це інвестиції, це експортна виручка від продажу готової продукції, а не сировини. І це дозволить вирватися з цього боргового рабства, в яке нас тягне влада разом з Міжнародним валютним фондом. Ви знаєте, на жаль, інфляція, прогноз інфляції, закладений в бюджеті, він абсолютно є нереалістичним. Да? Тому що що таке 7,5% інфляції? Я думаю, що уряд сам не вірить в такі показники. Тому що, подивіться, що обговорюють в кулуарах, тому що перемовини з МВФ носять таємний характер, да? Але кажуть, що потенційно хочуть піднімати ціну на газ на 30%. Так це величезна складова витрат кожного домогосподарства. Тобто, як може бути інфляція 7,5, коли одна з основних статей витрат людини, да, буде, хочуть зрости, хочуть підняти її на 30%. Тому, по-перше, інфляція нереальна. Покрити? Субсидії недостатні для того, щоб вирішити цю проблему. Тому що подивіться, скільки платять в Європі за комуналку, скільки платять в Україні в відсотках до доходу. Да? Різниця абсолютно колосальна. Більш того, саме тому команда Радикальної партії наполягає на підвищенні мінімальної заробітної платні мінімум до 6 тисяч гривень. Ми, наші експерти, порахували, що державний бюджет потягне, що це абсолютно обґрунтована вимога, потягне. Причому ми показуємо конкретні джерела. За рахунок детінізації економіки, за рахунок надходжень до державного бюджету. Подивіться, коли ми з Олегом Ляшком виборювали понад півтора року підняття мінімалки з 1600 до 3200. Да? Нам казали, це нереально, ви популісти, цього ніколи не буде, це МВФ не дозволить і так далі. Коли це відбулося, додаткові надходження до державного бюджету, до пенсійного фонду, і хоча б трішки вдалося підтягнути реальну заробітну платню, але, безумовно, цього недостатньо для того, щоб припинити масову еміграцію, яка сьогодні є шаленою проблемою. Тому треба одночасно піднімати
піднімати серйозно, не на відсотки, а серйозно піднімати на десятки відсотків соціальні стандарти, раз. І два, одночасно потужно розвивати промисловість для того, щоб не зростала інфляція і не з'їла ці доходи громадян, для того, щоб це не були пусті папірці. От саме такі плани пропонує команда Радикальної партії. Що таке економічна свобода, які виміряти? От я, наприклад, як економіст розумію, як виміряти вартість кредитів, розмір податків, да, розмір доходів, які люди отримують. Це можна реально виміряти. А ці рейтинги, вони є абсолютно маніпулятивні. Давайте подивимось на реальні показники. Скільки інвестицій приходить в українську економіку на рік? Близько 2 мільярдів доларів США. Скільки нам треба років, щоб наздогнати Польщу, якщо Польща почекає на місці такими темпами? А це 100 років. От щодо 2 мільярдів, це за останні роки, чи це так традиційно? Це за останні роки, тому що раніше ці показники були більше, але нам принаймні для того, щоб вийти на траєкторію нормального сталого економічного зростання, треба збільшити цю цифру. Президент вчора був на 50-му ювілейному міжнародному форумі, це я просто підкреслюю, що він ювілейний, так у Харкові з промовою виступав і неодноразово наголошував таке сполучення, як потужні інвестиції. Потужні інвестиції, які заходять в країну. Ви про це що знаєте? Знову таки, дивимося фактам в обличчя. Да? Тобто, відкриття величезного там меблевого магазину, да? Чи, вибачте, подібні речі, це не є інвестиційний бум. Для того, щоб був інвестиційний бум в країні, треба прийняти промисловий пакет реформ Радикальної партії. Це безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Це здешевлення втричі кредитів, щоб вони були дешевше 10% через експортно-кредитне агентство. Це потужні податкові стимули через індустріальні парки. І нарешті купуй українське, плати українцям, що дозволить отримати українським виробникам сотні мільярдів гривень додаткових замовлень. Це дозволить перейти від 2% економічного зростання до 10%. От тоді кожен громадянин відчує, що в нього зростає заробітна платня, його родичі не втрачають робочі місця, його друзі не емігрують, і він дивиться з перспективою завтрашній день. А поки що, на жаль,